Я Вячеслав Узелков. В минулому я боксер-професіонал. Коли ви обираєте спорт, або обираєте тренера, або обираєте спортзал, куди ходити, ви прискіпливо відноситесь до всіх нюансів цього різного віду спорту. Ви обираєте кожний крок, щоб тільки не впасти. Але чому ви не обираєте правильних політиків? В жовтні на Прометеусі стартує онлайн-курс «Як обирати, аби не шкодувати». Ви зрозумієте, як працює держава, як обрати правильних лідерів, аби не помилитись. Записуйтесь на онлайн-курс від громадського руху «Чесно».